На даний час більше 300 сімей проживають на території Біляйської міської територіальної громади. My name is Olesya. I'm Basic Need Activity Manager for Odessa, and now we are distributing humanitarian assistance hygiene kits in Odessa region, Belyaevka Gromada. We also was present in this Gromada 2 weeks ago, where in village Mirnaya was missile strike, and we provide people who have damaged houses food kits, and also we registered them for cash assistance. Внутрішні переміщені особи в нас за рік приблизно 1000 людей були зареєстровані. Багато людей звертаються. Ну, ті, які там пенсіонери і хворі люди. Потреба в громаді є велика в дорослих підгузках для ліжкохворих людей, а також для багатодітних родин, які потребують також дитячі підгузки та дитячу суміш. І засоби гігієни, тобто жіночі або чоловічі.